Teve um Alô? bandeirista e Alô? cadastro Alô? recorde. Ага, це там нас тут останнє настроюється. І насправді хотіли, щоб цим великим львівським майданом подякувати усім тим, хто веде боротьбу там, де її вести особливо важко. Тому що ми розуміємо, що у Львові це легко і круто збиратися, а в багатьох місцях всій Україні це не легко. Всім тим, хто виходить на Майдані, всім Україні, княжемо разом. Дякуємо! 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 Ну і також мусимо сказати, що одного мусимо сказати одну важливу річ. Наш львівський Євромайдан започаткував акцію «Євроїзбор разом». Так що ми всіх вас запрошуємо до нас на Різдво, до Львова. Вже є списки людей, які хочуть прийняти вас. Вже є списки людей, які хочуть сюди приїхати. І будемо насправді раді відсвяткувати Різдво єдиною великою родиною тут, на львівському Євромайдані. Запрошуємо вас усіх! А ми, в свою чергу, запрошуємо всіх на Новий рік до Києва. Приїздіть до нас, і Луганськ, і Львів, і Полтава, і Харків, і Чернівці, і взагалі всі міста. Приїздіть до Києва. А, Львів, розкажіть, будь ласка, що це у вас там стоїть таке цікаве за форма, схожа на ялинку? Щось ми не почули запитання. Це було до Львова? Це було до Львова. Розкажіть, що це у вас за така ялинка стоїть? А це в нас не ялинка, це в нас йолка. А це Це наша йолка, яка зараз їм покажемо. Це та йолка, яка є символом того всього сміття, того всього бруду, який є ще в нашій Україні, і яке треба якомога активніше з нашого дому виносити, викидати, щоб його тут не було. У нас є і ялинка у Львові, але скупила зробити каше. Вона є прикрашена призубами, зірками Євросоюзу, а також справжніми українськими яворівськими іграшками, зробленими і розписаними вручну. Ну, а також нас тут ще було і окунуло ганьби України. У нас на Майдані постійно відбувається такий інтерактив, і намагаємося цими всіма такими заходами позбутися негативу і вадити до Львова як позитивних речей. Супер. А скажіть, будь ласка, чи чули ви про акції? Чи є у вас якісь плани на акції на 30-те число? Луганськ, Львів. Я дуже прошу на сцені, перестаньте грати так голосно, тому що не чути до мосту. Ще раз повторю своє питання. В мене питання до Львова та Луганську. Чи є у вас якісь ідеї стосовно проведення акції 30-го числа? Ось це вже буде місяць, коли розігнали студентів з головного майдану столиці. Я тепер прошу, повторіть, будь ласка, ще раз запитання, бо нас не було чути тут. Дивіться, в нас вже місяць буде 30-го числа, коли розігнали студентів з головного майдану столиці. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь ідеї, чи будуть якісь акції у ваших містах? Дивіться. На жаль, звук досить поганий, не чути запитання. Ще раз добре повторю. У нас будуть дуже великі акції 30-го числа. Це буде місяць, як розігнали студентів. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви якісь плани на 30-те число? Луганськ. Друзі, ми вас не чуємо. Ми вас бачимо, але не чуємо. Київ особливо. Львів іноді пробивається. Луганська, так чути? Луганськ. Львів.
Ви коли дивіться, ви коли не говорите, відключайте мікрофон, тому що вас звуки на сцені якісь, вони постійно це впливають на загальні. Луганськ, Львів. Чути? Добре, давай. Давай. Ми надіємося, що зараз трошечки вже буде зараз чути. Ще раз повторіть своє питання, бо ми вас добре бачимо, але не чули, що ви задавали. Зараз мене чуєте? Ви мене чуєте? Львів, Луганськ? Так, чуємо, чуємо. Ага, я повторюю своє запитання. 30 числа буде місяць, як розігнали студентів з головного майдану столиці. Скажіть, будь ласка, чи будуть якісь відбуватися акції, чи... якісь у вас є ідеї стосовно цієї дати та що будуть відбуватися? Я знаю, що точно так буде зрозуміло запитання. Я знаю, що точно буде акція солідарності і акція, що ми не забудемо. Єдине, що зараз немає конкретної ще інформації, у котрій годині, де і що буде відбуватися. Ну, самі розумієте, в нас все походу онлайн відбувається. І думаю, що завтра ми вже будемо мати остаточну інформацію і зможемо поділитися і з усією нашою громадою, і з вами також. Але цей день не буде залишений без уваги. Занадто він вже знаковий, і наскільки нам відомо, до сих пір є близько 20 осіб, які не були знайдені. Тому мусимо показувати те, що ми не забули, мусимо показувати те, що нам не байдуже, і боротися далі. А чи в Луганську буде відбуватися щось, якась акція 30 числа? З Луганськом трішки втратили зв'язок з Луганськом зараз. Є Луганськ. Алло, ви нас чуєте? Так, ми вас чуємо. Так, чуємо. Ми розуміємо необхідність якимось чином відзначити цю сумну дату. Але поки що ми не планували конкретних дій. Можливо, варто зробити пікет управління внутрішніх справ Луганська, але конкретні дії ми ще будемо планувати завтра, на 30-те. Дуже добре було б спробувати показати ці події, які сталися в Києві в ніч 29-го на 30-го луганчанам на площі, на екрані. Але якщо пробіг... Через те, що протидія нам тут дуже велика, ми не впевнені, що ризикнемо ще раз обладнанням. Як ми кажемо, комп'ютерів в нас залишилося лише на дві таких публічних акцій. Львів, можливо, якось будемо допомагати Луганську? Луганськ, чи потрібна вам якась допомога? Розкажіть, чи можемо ми вам допомогти? Допомога вам потрібна. Що ми зможемо зі Львова теж вчити, бо будемо знати. Допомога нам потрібна, бо нас не так багато і наші власні ресурси доволі обмежені. Нам потрібне обладнання, яке ми можемо використати під час наших акцій. Причому обладнання таке достатньо мобільне з одного часу, з одного боку, а з іншого боку таке, яке дасть нам потужний звук. Я думаю, що от ми зараз думаємо над тим, щоб придбати якісь активні колонки, які легко і пересувати, і розгортати, і використовувати. Але поки що власних ресурсів нам на це не вистачає. Можливо, кияни або львів'яни змогли б нам на певний час щось потрібне. Тоді буде до вас пропозиція.
будь ласка, до нас на Євромайдан Львів. Напишіть, будь ласка, що саме є потрібно, а так само напишіть, будь ласка, рахунок, на який можна було б перечислити кошти. Ми поширимо це серед наших прихильників і маємо надію, що просто небайдужі люди відгукнуться або як мінімум допоможуть. Тобто в інформаційному плані ми постараємося, що допомагає якнайширше. Так само Київ приєднується. Київ так само приєднується. Будь ласка, напишіть номер рахунку, на який можна буде перенести кошти, щоб вам допомогти. Колеги, друзі, ще нам потрібні інформаційні матеріали, які розкажуть луганчанам про те, що відбувається в Києві, чому люди вийшли на Майдан, чому варто підтримати регіональні Євромайдани. У нас також обмежені ресурси щодо друку, листівок, якихось там газет, інших наліпок, інших інформаційних матеріалів. Якщо ви зможете нам їх надати, ми також будемо вдячні. Окрім цього, ну, якщо ми вже кажемо про можливу допомогу, нам просто потрібні люди, які змогли приїхати в Луганськ і поділитися досвідом організації проведення протестних акцій. І поділитися з широким загалом луганчан, які беруть червону штучку, от воно пішло. 54 перегляди зі старту. І воно зараз дуже швидко буде збільшуватися. Так, потім бац, от.